Друзі, мої вітання! Ви на каналі «Магія рослин». На мою думку, найкраща новорічна ялинка – це ялина, яка зростає на власному подвір'ї або саду. Навіть гроші, які ми витрачаємо на купівлю ялинки, будуть виправдані. А скільки емоцій, радощів, позитивних моментів буде пов'язано з ялинкою? А яку ж саме придбати ялинку? Один із варіантів – ялина блакитна, сорт «Кейбаб». Рекомендую як невибагливу ялину, чудово витримує міські умови та краще, ніж інші ялини, переносить посуху. Якщо порівнювати Кейбаб з іншими блакитними ялинами, то вона буде у дорослому віці ширше і невисокою. Ця ялинка – гарний варіант для новорічного дерева і не тільки. Подивіться, як змінювалася ялина Кейбаб впродовж 5 років, та дізнайтесь 10 фактів про цей сорт. Кейбаб – ялина колюча, блакитна. Вартість сорту Кейбаб нижча, ніж інші блакитні ялини. Відтінок хвої сіро-блакитний. Має широку пірамідальну крону. Наприклад, при діаметрі 2,5 метри, завишки буде до 3,5 метрів. Кейбаб можна стримувати обрізкою на висоті 3-4 метри. Ялина має середню швидкість зростання. Річний приріст від 8 до 20 сантиметрів. Чим доросліша ялинка, тим більше вона зростає. Висаджуємо будь-яку ялину на сонячному місці. Кейбаб не виключені. До ґрунту невибаглива. Кислотність ґрунту 5,5-7 одиниць. Полив помірний. У дорослому віці полив знижуємо. Сорт Кейбаб стійкий до хвороб. Ялину можна формувати на свій смак та робити щільніше крону завдяки обрізці. Зимостійкість сорту – мінус 40 градусів за Цельсієм. Якщо ви маєте сад і ще вагаєтесь з новорічною ялиною, яку обрати, то моя порада – обирайте ялину блакитну Кейбаб, пишну, невибагливу красуню. Якщо земля не промерзла, висаджуйте у відкритий ґрунт. Зараз дуже багато акційних пропозицій та знижок. Можна підібрати гарний варіант. Всім вдалих покупок. Навіть якщо немає настрою та опускаються руки, пам'ятайте, переживемо, переборемо, переможемо.